І чому Богдан? Що так сталося? Як так зірки склалися? Санкції на Богдана видають, насправді, причетність Зеленського до всього цього грандіозного корупційного скандалу. Я був впевнений, звичайно, що нічого нам пояснювати не буде, ні за що вибачатися не буде, але хоч теоретично він міг би вибачитися за те, що не мав часу і не додивився, не проконтролював дії своїх друзів, які нібито без нього це все робили. Так було б неоковирно, але принаймні хоч щось. Насправді, нам сказали no comments, не дивіться в небо, цього нема. Це сказали для нас. А одночасно подали сигнал, яким намагаються залякати усіх, хто про це говорить. Почали з Богдана. Як? Небагато і немало, як прямим текстом, прямим указом президента України. Я зараз не буду повторюватися все, що я думаю про укази, які вводять санкції щодо громадян України. Те, що це антиконституційно, антизаконно, знають уже, напевно, всі. Те, що це повторює практику англійських королів, які настільки цим дістали, що в результаті відбулось повстання і короля змусили, Іоанна Безземельного, змусили підписати велику хартію вольностей, по яким король не має права самостійно позбавляти майна, волі та інших прав будь-кого на території Англійського королівства. Це було в далекому 1208 році. Пройшло 800 років. І наш король видає указ забрати майно і багато інших можливостей у одного з своїх підданих, який дивним чином перед цим був керівником його королівського двору. Такий політичний бумеранг. Ти мене породив, а я тебе доб'ю. З іншого боку, тут нічого дивного немає, але в мене є одна нюанс. Справа в тому, що наш король підписує цей указ тільки після того, як його розглядають на Королівській раді, вона називається Рада національної безпеки і оборони України. Голосується всіма членами короля. А після цього головний член, якого називають секретар, він умер, вносить його на підпис, власне, президенту України. І от у мене питання. Коли оці королівські члени на Раді нацбезпеки обговорювали питання санкцій Богдана, вони слухняно піднімали руки, зупиняючи потенційну загрозу, як у випадку з Порошенком, чи реальну загрозу? Якщо реальну, то в чому вона складається? Судячи по тому, що щодо Богдана немає жодної кримінальної справи по сьогоднішній день, ні державної зради, ні посягання на територіальну цілісність, ні створення злочинної організації, ні сприяння злочинній організації, ні, розкрадання коштів, нічого цього немає. То схоже на те, що проти Богдана вводили санкції, так як і проти Порошенка, за потенційну загрозу. Тобто ту загрозу, яку він колись може з собою явити для короля. І от на цій основі йому вкатали ці санкції. Якщо ж все-таки члени Королівського ради, серед яких є купа фігурантів, так сталося, плівок Міндіча, починаючи від самого Умєрова, закінчуючи Філіпом Проніним, керівником Державного фінансового моніторингу, який на попередній посаді в Полтаві прославився розкраданням коштів на фортифікацію. До речі, взагалі, феєричний персонаж. От, я думаю, наші глядачі зацінять. От просто вдумайтесь. Чувак, за оцінками антикорупційних журналістів, поставив рекорд по розкраданню будівництва фортифікацій, які Полтавська область будувала на Донбасі.
Ну, в основному розкрадання складались там 20-30%. Ну, класичний шлагбаум. А тут 60%. Чому? Теж зрозуміло. Бо після цього треба ж було якось стати більшим керівником. І от Філіп Пронін стає керівником Державного фінансового моніторингу. Його вводять члени Ради нацбезпеки. Ну, бо хтось мав підписати санкції проти Пороха, а СБУ відмовилося. І уряд відмовився. Тому залишався тільки от Філіп. І оцей Філіп все зробив, як від нього хотіли, але тепер страшно боїться ходити на роботу. І тому за 3 місяці цього року цей чувак працював 23 дні. Заробив при цьому 250 тисяч гривень плюс відрядження. Чому відрядження? Бо ще 23 дні він був у Танзанії і у Мексиці. Ну, керівник фінансового моніторингу воюючої країни, який місяцями не може дати відповідь НАБУ про фінансові потоки мафії, мусив їхати в Танзанію, потім в Мексику, потім взяти відпустку, потім лягти на лікарняний ще 27 днів. І от таким чином він відпрацював перший квартал. І ще раз, від держави йому заплатила $250 000, також оплатила безкоштовну його поїздку у Танзанію та Мексику, а потім оплатила його лікарняний і відпустку. Оце один із членів Королівської ради, яка також голосувала за санкції. Як голосували при цьому керівники МВС, СБУ, Мінекономіки, ну інших, там, Нацбанку, ми не знаємо. Знаємо те, що Королівська рада членів подала президенту на підпис, а він підписав. І в мене враження, що все ж таки вони всі розуміли, що Богдан являє собою небезпеку, очевидну, тільки не державним безпеці України, а Міндічу. Конкретно Міндічу. Бо весь політикум Києва знає, що президент України вважає, що Богдан разом з Коломойським, якого він колись працював, а також з колишнім заступником Офісу президента в перші роки Смірновим, отримав від НАБУ можливості для зливу цих плівок. Тому Коломойському вкатали ще одну підозру, на всяк випадок. Вибач, а Коломойського за що? Почекай сміятися зараз. Тому виходить, що Богдан отримав санкції за небезпеку для інтересів підсанкційного Міндіча. Просто вдумайся в це. Бо на Міндіча, як на громадянина Ізраїля без, виявляється, українського громадянства, Зеленський після його втечі також наклав санкції. І це сюр. Ми живемо просто в сюрі, де король через свої емоції, давайте так це називати, м'яко, вирішує, у кого забрати все майно, бо санкції передбачають повний арешт майна і повні фактично блокування господарської діяльності цієї людини. Ну, принаймні на території України. А хто далі продовжує спокійно працювати? Коли Зеленський за пару днів до цього підписав указ про санкції на російського клоуна, який був дуже відомий в Радянському Союзі тим, що дресирував котів, Куклачов. Багато хто нашого покоління пам'ятає його, навіть дитячі іграшки резинові випускали, і там такий клоун рудий з котами в руках. Це десь так, на початку 90-х була дуже популярна така резинова іграшка в ніщому пострадянському суспільстві. І от на нього також є указ, бо він, виявляється, страшний ватник, агресивний, і от Зеленський підписує на нього указ. Ми всі розуміємо, що цей указ, ну, просто сміховинний. Ні про що. Бо Куклачов нічого не має в Україні, ніяких бізнес, ніяких матеріальних, ніяких фінансових інтересів. А от на другий день він вводить санкції проти громадянина України. Але якщо в тебе є претензії до громадянина України, то порушуй кримінальну справу. Державна зрада? Державна зрада. Територіальна цілісність? Загроза загроза. Розкрадання? В чому проблема? Богдан живе в Австрії? Подавай запит.
Генпрокуратура відправляє запити, Генпрокуратура Австрії тут же його визове, і якщо є достатні докази, навіть, можливо, депортує. Але як мінімум допитає на своїй території. В чому проблема? Проблема в одному. Тому що сьогодні всім, на прикладі Богдана, всім тим, хто аналізує плівки Міндіча, всім тим, хто вживає слово «мафія», всім тим, хто показує, як цинічно вони крадуть Україну, яка спливає кров'ю, можуть зробити те саме. Всі ті, хто питають, хто такий Вова, всі ті, хто питає, як можна взагалі жити в країні, в якій під час війни таке відбувається у нас на очах без будь-якого бажання хоч щось пояснити, хоч когось із своїх друзів покарати, ну хоч декоративно розпочати переслідування, хоча б просто відправити в політичну відповідальність, відставку. От всім їм демонструється. Будете далі нагнітати, отримаєте санкції. Почекай, але в психіатрії, світовій психіатрії і в західній політології це має визначення. Це називається Mad King, божевільний король. Це офіційне таке визначення. Скажи мені, будь ласка, ми розуміємо, що це рішення було вкрай емоційним. Це не прагматичне, це емоційне рішення. Але ж які ще рішення може тоді приймати наш божевільний король? І більше того, це ж бачать не лише в Україні, це бачать і наші вороги. І вони розуміють, що емоційно він нестабільний, і його можна атакувати і доводити до прийняття рішень, які будуть шкодити загалом країні. Так, розуміючи всю цю ситуацію, а чи може взагалі собі країна дозволити такого лідера, який будує собі будинок під час війни, коли кожна цегла в цьому будинку пропитана кров'ю захисників, на яких не вистачило грошей на їх захист, тому що ці гроші вкрадені цією мафіозною групою в енергоатомі, на перетині кордону, на схемах на бронежилетах, на створенні монополії на дронах і на всьому іншому. І фактично замість того, щоб рятувати життя українців, гроші йшли в кишені, а потім з них будувалися ці домівки. І це ж не єдине, що будувалося. То в мене питання. Країна з таким лідером може перемогти? Це і є найголовніше питання цього моменту. Бо метеорит все рівно впаде. Дивляться на нього вгору чи не дивляться. Як казали колись брати Лунцовці на першій репетиції Помаранчевої революції на акції «Україна без Кучми», на все приходить час розплати. Це було їхнім гаслом. І метеорит впаде. Я абсолютно не сумніваюся, що члени цього організованого злочинного групування будуть відповідати і за непідготовку до війни, і за наживу мародерстві, бо це назвати корупцією не можна. Корупція – це коли мілкий чиновник там не може щось зробити, поки його не підмажуть. Це розкрадання державних, в тому числі військових ресурсів, за все те, що ми бачимо і відчуваємо на шкірі і своїй, і в першу чергу наших захисників щодня. З іншого боку, нам говорять про те, що це, скажімо так, послаблює, така критика послаблює Україну. Пам'ятаєш, коли ми це перший раз з тобою почули? Коли ми перший раз ще десь в районі 22-го року почали, напевно, 23-го року почали говорити про те, що Єрмак токсичний і підриває зусилля на фронті. І тоді всі розуміли, що Єрмак є злом. Але нам казали, не говоріть про це, тому що не можна дискредитовувати верховного командуюча, як же йому після цього командувати армією. І я тоді дуже чітко пам'ятаю, я тобі в ефірі відповідав, що я не хочу дискредитовувати верховного командувача. Але якщо про це мовчати, солдати все рівно все знають. І його бездіяльність, і всевладдя Єрмака їх дрочить кожен день. І вони за спиною у себе відчувають не країну, яка старається зробити все для того, щоб допомогти армії, а країна, яка у них за спиною
займається своїми корупційними справами. І замість того, щоб підняти їм зарплату, піднімає свої доходи. Тому критика Єрмака з пропозицією його зняти є допомогою Зеленського для того, щоб йому стало більше довіряла воююча армія. Мені і сьогодні так само здається, коли ми говоримо про необхідність визнання президентом факту існування високопоставленого ОПГ з числа його друзів та посадовців, яка розкрадала воюючу країну, то такі слова могли би дещо утримати його падаючий рейтинг, довіру, в першу чергу з числа тих, хто знаходиться зараз в окопах. Бо пояснити пацану, дрончику, який виїхав на ЛБЗ, що він буде отримувати свої бойові тільки за той день, коли взлітав, а коли погода така, як сьогодні, ну, хмарна або дощова, він буде отримувати 30 тисяч, ну це дуже важко. Тобто людина знаходиться... А Пронін буде отримувати, якщо він в Танзанії точно? Людина знаходиться в окопі, погода не дає йому ударити дроном, але вважається, що він знаходиться настільки ж безпечно, як Пронін в Танзанії. І тому буде отримувати не 100 в місяць, а 30. Це такий малюсенький приклад, який для кожного солдата дуже близький. Якщо в силу відсутності засобів, снарядів, дронів, ну просто бойових зіткнень в кінці кінців, і так буває на ЛБЗ, от за дні перемир'я солдати отримують по 30. Щоб ти не сумнівався. Бо не було бойових зіткнень. Ну, якщо командир їх не напише в рапорті. А Пронін в Танзанії буде отримувати і зарплату, і гроші на відрядження. І ще й потім полікується. А Міндіч і далі, і сьогодні буде рахувати гроші за майбутні кеш-аути, виводи грошей на сотні мільйонів баксів. І з ними надутої фірми. І я розумію прекрасно, що існування таких двох Україн робить нас слабкішими. Але хто в цьому винен? Той, хто про це говорить, чи той, хто спокійно дозволив створити цю мафіозну структуру і сьогоднішній день не хоче визнавати необхідності очистити країни, вирізати цю ракову пухлину. Так хто винен? Той, хто про це говорить, чи той, хто краде? Той, хто це розслідує, чи той, хто на цьому наживається? Для солдат, які чують, що знову в Україну поступили величезні гроші, але їхні зарплати не збільшуються, які дізнаються, що обіцяний дембель наступить тільки якщо вони підуть на контракт, і, можливо, через 2 роки цей дембель наступить, для них усе це є вбивчим щодо довіри в своє політичне керівництво. І я розумію, що в нас немає способу відставки Зеленського, і тому хочу, щоб його довіра трималася бодай на якомусь рівні. А для цього він має викинути, ну хоча б політично, якщо не в тюрму, то хоча б вигнати з посад усіх тих, хто цю систему робив, і віддати їх в руки НАБУ. Не валять дурака в Танзанії, а дати фінансові роздруківки цих діячів. Не валяти дурака і казати, що це просто-напросто роздруківки, а просто відправити в відставку або відсторонити від займаних посад, як це робили усі їх попередники. Ну так роблять у всіх країнах Європи. Ніхто не чекає вироку. По-перше, люди, які запідозрюються в корупції, самі йдуть в нормальних країнах і кажуть, що я впевнений в своїй невиновності і буду захищатися в суді. Або це робить президент. Та тим більше воюючої країни. А якщо цього не стається, то довіра до нього, ну, м'яко кажучи, тримається на сумнівних соціологічних опитуваннях придворних, а не на фактах. А це значить робить нас слабішими. І ти правий абсолютно, що крім цього, ну, політичного слабкості, є ще й фінансова слабкість. Бо що таке 25% крадених коштів? Це значить кожен 4-й дрон, або гармата, або снаряд, або роботизований комплекс не доїхав до фронту.
Якщо крадуть 10%, кожен 10, якщо 25, кожен 4, якщо 50, то кожен другий. І це означає, що всі ці розкрадання насправді є мародерством на крові. І що з цим робити, якщо реакції влади ніякої немає? Я вже казав про це. Запах імпічменту стає все сильнішим. Бо ті, хто про це почав говорити, не можуть зрозуміти, чому президент воюючої країни взагалі може будувати будинок під час війни. В той момент, коли сотні тисяч людей залишилися без житла. І мільйони людей мусили, я маю на увазі, фізично знищено їхнє житло, а мільйони з них мусили покинути країну. Як в цій історії взагалі хтось із вищого керівництва країни може дозволити собі щось будувати? Друге питання, як можна дозволити собі будувати будинки, закрадені у держави і у армії гроші? І третє питання, як можна будувати під час війни закрадені гроші твоїми друзями, яких спеціально вивозять з країни, якщо вже зовсім нема куди ховати, або утримують на посадах до останнього, чіпляючись за крісло. І ці питання не дають спокою в Україні усім. І я вважаю, що позиція «тільки не дивіться вгору», тільки не питайте, хто такий Вова, може відтягнути час падіння метеориту, але точно не робить нас сильнішими. І точно не наближає гідне закінчення війни. І в цьому трагедія нашої ситуації. Фільм, який ти згадував сьогодні декілька разів, «Не дивись угору», вийшов на Нетфліксі прямо напередодні повномасштабного вторгнення, коли Володимира Олександровича Зеленського попереджали всі, що буде повномасштабка. Володимир Олександрович, готуй країну до вторгнення, запроваджуй військовий стан, проводь евакуацію з напрямків можливого вторгнення, щоб врятувати життя людей. Готуй, копай траншеї, мінуй, роби що-небудь, але він не чув. У фіналі цього фільму метеорит дійсно падає на землю і знищує все населення, окрім керівництва, яке підготувало для себе можливість втекти. І прилетає на іншу планету. І закінчується тим, що їх теж там з'їдають. Ті, хто там знаходиться. Так от, незважаючи на те, що Володимир Олександрович пропонує всім не дивитися угору і готується не жити в Україні, тому що це зрозуміло, ані він, ані Міндіч, ані Умєров, ані Єрмак, ані Чернишов, ніхто з них не буде жити в Україні, ми це розуміємо. Більше того, вони не просто будуть тікати, вони будуть намагатися скинути свої активи, навіть недобудовані домівки у династії. Так от, у фільмі загинули люди, тому що не дивилися вгору і не готувалися. Хоча були пропозиції, як рятуватися. А керівництво готувало собі запасний варіант. Ми не можемо жити по сценарію фільмів. Ми повинні будувати свою історію самостійно. І тут найголовніше, що Володимир Олександрович зрозумів, життя – це не зйомки серіала, дублів не буде. Це найголовніше. Тому потрібно робити висновки, приймати рішення і не нагадувати страуса, який ховає свою голову в пісок в моменти загрози. Навіть з моменту загрози викриття твого спрута, корупційного спрута. Треба реагувати. Як мінімум, відсторонювати тих, хто замазаний, проводити розслідування, навіть якщо не хочеш, і навіть якщо вони номінальні, але робити це. І давати відповіді на всі запитання. Наприклад, хто такий Вова? І звідки гроші на цей будинок, хоча у Вови в декларації цих грошей немає.